Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Олена Тополя, українська співачка, вона ж Альоша, натякнула на проблему в стосунках із чоловіком-виконавцем Тарасом Тополею. Розповіла, що на шлюб не аби як упливає відстань, за словами зірки, яка б не була міцна сім'я, життя порізно змінює пари. Імовірно, відстань негативно відобразилася й на шлюбі Альоша з Тополею. Адже співачка говорить, що не поїхала б з України, якби заздалегідь знала, що так станеться. Я взагалі б не полетіла до тієї. Америки, якщо так глобально, чому точно ні, якби я знала заздалегідь, то хто б там що не говорив, якщо є міцна сім'я, ані відстані, ні час нічого не зруйнують. Я можу сказати, що відстані час впливають на стосунки, дуже сильно впливають, зізналася артистка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментарі. Натякнула, що особливо їй було боляче, що вони з чоловіком не могли бути разом, хоча була така можливість, за словами Альоша, похитнулася довіра у стосунках. Є такі речі, які ти не можеш зрозуміти. Чому так відбувається, коли є можливість бути разом, а ви не разом, і це не те, що ти можеш вирішити, а те, що з іншого боку має вирішуватися, то виникають великі питання. Це впливає на стосунки, впливає на довіру. Я б не радила перевіряти таким чином стосунки людей, які мають сім'ю, дітей і свої обов'язки. Повторювати такого я точно не хочу і не буду. Співачка також розповіла, як із Тарасом Тополею налагоджували взаємини. Альоша говорить, що, попри відстань, вони намагалися бачитися та зустрічатися якомога частіше. Спочатку. Спочатку виконавиця приїжджала до чоловіка до України, а потім до поля до штатів. Однак Альоша радить, усе ж таки не практикувати таке та не жити тривалий час окремо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.